14 жовтня. В ефірі програма «Цей день з новинами дня» в студії Анна Паукова. Коротко про головні теми випуску. Попрощалися з героями. Сьогодні на почесній алеї центрального кладовища знайшли свій останній спочинок Володимир Капуста і Дмитро Стельмах. Криворіжці – самовіддані люди. Ви всі герої. Реально герої, які врятували місто. Сьогодні відзначили 250 учасників масштабної операції, які вберегли місто від підтоплення через ракетну атаку ворога. Понтонний міст відновлено. Головне, тут був великий затор сміття, який вивозили дуже довго. Селище Матронівка знову має надійну переправу до житломасиву Південного комбінату. Окупанти продовжують тероризувати Нікопольщину. Внаслідок обстрілів зі ствольної артилерії та РСЗВ «Град» у Нікополі отримав поранення місцевий мешканець. Пошкоджені понад 30 житлових будинків. Місто частково залишилося без світла. У Криворізькому районі вночі обстрілів не було. Інформація від обласного управління ДСНС далі. П'ять разів за сьогоднішню ніч ворог бив з градів та важкої артилерії по Нікопольському району, понівечили житлові будинки та міську інфраструктуру. Під час обстрілу було важко поранено мешканця Нікополя. Це чоловік 59 років, зараз він ушпиталений. Від російських снарядів в одному приватному будинку виникла пожежа. Вогонь приборкували 7 рятувальників та одна одиниця пожежно-рятувальної техніки. Внаслідок обстрілів у місті понівечено 10 багатоповерхівок, 26 приватних будинків, 5 господарчих споруд, 2 господарчі споруди повністю знищені. Порушено лікарню, дитячий садок, ринок, садок та музей. Також зачепило фабрику, дитячий розважальний центр, 3 магазини, пошту, 2 автомобілі, газогони та електромережу. Понад 2 тисячі родин залишаються зараз без світла. Наразі вже аварійні бригади на місці та відновлюють комунікації. Також ворожі снаряди били у нас і по Марганецькій громаді. На щастя, з людей ніхто не постраждав. Інформація щодо масштабів руйнувань зараз встановлюється. Сьогодні на почесній алеї центрального кладовища криворіжці провели в останню путь двох захисників – Володимира Капусту і Дмитра Стельмаха. Обоє боронили Україну і свої родини від ворога. Обоє навічно залишаться героями для своїх рідних, земляків та співвітчизників. Останній салют на честь криворіжця Володимира Капусти. Донька героя Мирослава 2 місяці тому разом з татом провела в останню путь маму. Тепер прощається з батьком, який у 59 років віддав своє життя за Україну і за мир для своїх рідних. Розповідає, тато сміливо дивився в очі смерті. Говорив: «Не плачте за мною, поховайте на почесній алеї поряд з тими, хто до кінця боронив свою рідну землю». Таким вірним Україні він був завжди. Бити ворога пішов у перші дні війни. Як і тато, захищає країну ще з 2014 року його син Богдан. Для дітей 4 онуків героя він назавжди залишиться гідним прикладом честі і достоїнства. Служив в 15-16 році в АТО, в складі 93-ї бригади на Луганщині. Він в яких військах був? Зараз в 17-й танковій бригаді. Зараз служив. Загинув в Херсонській області 6 жовтня. Не знаю, невідомо, як загинув. Чесна людина була, чесна, працьовита, добра. Людина честі, слова. Ніколи не ховався. Володимир Капуста був досвідченим бійцем. 6 років проходив школу служби у складі славнозвісної бригади «Холодний Яр». У мирному житті трудився на шахті. Його колеги згадують героя як виключно порядну людину і вірного друга. На большевику, потім на октябрю доробляли. Ну, тоді так життя розпочалося. Він пішов з сином захищати нашу вітчизну. Добросовісна людина. Вважав товаришів, був непоганою людиною. Хай лежить, спочиває з миром. Вічна йому пам'ять.
Сьогодні на цій же алеї цвинтаря свій останній спочинок знайшов захисник України Дмитро Стельмах. До своїх 40 років він встиг навчитися всьому. Не боявся відповідальності, з будь-якою роботою, хоч фізичною, хоч паперовою, міг впоратись. Близькі Дмитра згадують його слова: «Я нічого не боюся і готовий до всього». Компанійського, веселого та безстрашного Дмитра Стельмаха провести в останню путь прийшло дуже багато людей. Дмитро працював у нас в службі, у мене на участку. Він працював слюсарем-ремонтником. Все, що можна сказати, тільки добре про людину. Все можна сказати про нього. Работав він у нас слюсарем, виконував обов'язки мастера періодично. На всіх у нас у службі 4 участки. На кожному участку він не боявся нікуди йти. Завжди був сміливим. Я думаю, що і на фронті він був сміливим. Він нічого не боявся. Він так і казав: «Я нічого не боюся». З перших днів повномасштабного вторгнення Дмитра мобілізували. Спочатку служив у місті, потім потрапив на передову. Воював на Донецькому напрямку. Під Бахмутом його життя обірвалось. Пряме влучання в автомобіль. На якому вони їхали, мабуть, з побратимами? Військово «Газель». Він у Кривому Розі її відремонтували, йому, я так, волонтери, наскільки я знаю. І він поїхав там виконувати свій обов'язок. Він сам по натурі крепкий хлопчик, тому фізичний, і натура в нього така характер. З одного боку він сміливий, з другого боку общительний, веселий. Де Діма, там і чуть його зразу. Я був мастером Діма. Зараз я вже пенсіонер, постійно веселий. Я його грустним не пам'ятаю. Безотказний, завжди прийде на допомогу. Замечательний чоловік. У Дмитра залишилася дружина та двоє синів. Для родини він – найкращий чоловік і батько. Для колег – вмілий організатор, готовий братися за нове і вести за собою інших. Для побратимів – вірний товариш, безстрашний воїн. Наразі я є керівником проєкту пілотного, в якому Діма приймав участь до того, як його мобілізували. Взагалі з Дмитром ми вже 15 років працюємо разом. Працювали, вибачте, важко слова підбирати. Завжди ініціативний, завжди професійно підходив до всіх своїх завдань. Гарним спеціалістом був з енергетики, найкращою людиною. Завжди був таким ядром колективу. Завжди в гарному настрої, підіймав настрій всім, такий бадьорий. Для нас, для колективу, велика втрата, і в цілому і для цеху, і для нашої групи. Та й цей пробіл ми не зможемо заповнити нічим. Командир відділення, він попав в 58-му бригаду. У нього були свої люди, він за них відповідав. І отак от, це Донецький напрямок. З ним таке там трапилось. Дмитро Стельмах, молодший сержант, командир відділення стрілецького взводу, відзначений нагородою за заслуги перед містом посмертно. Надія Шевченко, Денис Захаров, «Цей день».Сьогодні у Кривому Розі вшанували учасників ліквідації наслідків аварії, яку спричинила ракетна атака країни-агресора по гідроспорудах нашого міста. 250 учасників операції, чиї героїчні дії запобігли загрозі підтоплення Кривого Рогу, отримали нагороди від військової адміністрції та мерії міста. У сесійному залі виконкому міськради наші героїчні земляки, які оперативно, у стислий термін, ризикуючи своїм життям, відновили цілісність Карачунівської дамби після ворожого ракетного обстрілу. У середині вересня на міцність дамбу випробувало 13 крилатих ракет, і лише самовіддана праця ліквідаторів наслідків руйнування оберегла місто та життя людей від великої води. Сьогодні кращі з учасників масштабної операції зібрались разом, аби отримати заслужені нагороди від керівництва військової адміністрації та мерії міста. На початку урочистих зборів ліквідатори вшанували пам'ять захисників України та Кривого Рогу хвилиною мовчання.
14, 15 та 16 вересня сталася терористична атака по цивільній інфраструктурі Кривого Рогу. Це був виклик для всього міста. Руйнування були дуже серйозні. Три райони, в яких проживає понад 150 тисяч мешканців, були на межі повного затоплення. Оперативно був створений штаб з ліквідації наслідків аварії на чолі з начальником військової адміністрації Олександром Вілкулом. Штаб об'єднав представників рятувальних, комунальних, аварійних та промислових структур міста, які працювали на місці аварії цілодобово. Ситуація була дуже складна. Коли пробили шлюз, швидкість витоку води 240 метрів на секунду, дуже нагадує Ніагарський водопад. Коли піднялась вода більш ніж на 2 метри, почалось підтоплення декількох районів міста. Ми діяли у декількох напрямках. Перший напрямок, я тоді прийняв рішення на Чорногорці взорвати дві дамби, одна над водою, одна під водою, задля того, щоб збільшити проток води. Друге рішення – це була евакуація. Третє, безумовно, перед нами стояло завдання механічно перекрити виток води. Вода піднялася на 2 метри, і завдячуючи спільній роботі, менш ніж за 15 годин нам вдалося перекрити там виток води на 90%. Я хочу зараз подякувати всім. Ви всі герої. Реально герої, які врятували місто. Паралельно з роботами з ліквідації аварії невідкладно була організована евакуація мешканців з понад двох десятків вулиць Інгулецького та Центрально-міського районів. Взялися за відкачування води з більше як 130 підтоплених будинків і дач. Відкачали понад 4,5 тисячі кубічних метрів. За завданням начальника військової адміністрації до людей, чиї будинки постраждали, працівники соціальних служб виїжджали безпосередньо в райони, де сталося затоплення. Вони допомагали в оформленні заявок на допомогу з міського бюджету та повідомлень про пошкоджене майно через дію для отримання державної допомоги. Нині проводяться виплати з міськбюджету. Матеріальну допомогу вже отримали 77 родин криворіжців. Ще 50 отримують її найближчим часом. Ви справжні герої. От закінчиться війна, я впевнений, закінчиться війна нашою перемогою. І наші діти, наші онуки будуть вами пишатися. Будемо потім згадувати, як воно було на Карачиновській дамбі. Хочу подякувати промводопостачання підприємству. Вони є господарями цієї дамби. Там вони справжні герої. Горводоканалу. Хлопці великі молодці, наші рятівники, промислові підприємства, і ArcelorMittal НК ГОК, і ЮГОК, і Рудамайн. Хочу назвати всі підприємства, підрядні підприємства, всі комунальні підприємства фактично були задіяні. І сьогодні, коли ми була хвилина мовчання, можу сказати, що ця хвилина мовчання була і за 38-річним хлопцем. Валентин Смірнов загинув при виконанні рятувально-відновлювальних робіт на Карачунівській дамбі. Його посмертно представлено до нагородження державним орденом за заслуги третього ступеня. Такої ж нагороди удостоєні ще семеро учасників ліквідації наслідків цієї аварії. Відчували себе відповідальними за долю міста, згадують ті важкі дні учасники рятувальної операції. Мені довелося зібрати людей на ліквідацію. Ми там були, коли були прильоти на слідуючий день. Не хочеться це вспоминати. Не взирая на те, що це вже було в ночну зміну, організувались, вийшли, всі абсолютно були зняті, всі великі грузи, підготовлені к роботі, загружені скалою і вже к утру стояли в очікуванні команди для відсипки. Тобто працювали максимально оперативно. Ми всі зібралися і спокійно розуміли, що треба робити, допомагати виконувати ті задачі, які перед нами ставилися. Те, що від нас було залежно, то ми зробили. Виконали в кратчайші строки. Криворізькі герої, що запобігли загрозі підтоплення міста після терористичної ракетної атаки ворога, отримали нагороди від військової адміністрації міста та Криворізької мерії. Валерій Кожухар, Олексій Васильченко. Цей день.
Понтонний міст між Мотронівкою та житломасивом Південного комбінату відновлено. У вересні ця переправа була суттєво пошкоджена. В результаті ракетного удару по Криворізьких гідроспорудах відновити міст вдалося за 2 тижні. З Інулецького району сюжет Дар'ї Юськової. 14 вересня ракетна атака рашистів по великій гідротехнічній споруді Кривого Рогу призвела до стрімкого витоку води. Рівень води у річці Інгулець почав різко підійматись, загрожуючи підтопленням. В Інгулецькому районі удар прийняв на себе цей понтонний міст. Цей міст дуже важливий, це як переправа, він зв'язує Матрюнівку з мікрорайоном Південного гірничо-збагачувального комбінату. Він був затоплений, були і металеві, і дерев'яні елементи мосту були пошкоджені, тому це все прийшлось відновлювати. Ну а головне, тут був великий затор сміття, який вивозили дуже довго. Відновлення мосту тривало протягом 2 тижнів. До робіт були залучені близько 100 людей – рятувальники, представники міських комунальних служб та працівники Південного комбінату. Працювало 2 ескаватори «Ліпхер», погрузчик, самосвали, крази. Хочеться подякувати керівництву та робітників Південного гірничо-збагачувального комбінату, які виділили техніку, виділили людські ресурси для того, щоб відновити наш міст, оскільки було дуже багато сміття, ну, більше 100 кразів було вивезено сміття. Потім відновлено міст, відремонтовано, покрашено. На одному з берегів річки зробили споруду і щебеню. Вона тепер слугує укріпленням узбережжя. Треба було зробити під'їзди, тому що тут під'їздів не було. Тому сюди багато вивезено щебня для того, щоб можна було встановити ці ліпхери. І машини виїжджали на цю підсипку. Тому спочатку йшла велика підготовка до цього. Тому розтягнулося це на 2 тижні. В Інгулецькому районі кажуть, за цей час одного тільки сміття з русла Інгульця вивезли 145 кразів, а для укріплення берега знадобилося більше 3000 тонн розкривних порід та щебеню. Наразі міст повністю відновлено, тож мешканці Мотронівки можуть тепер безперешкодно діставатися з житломасиву Південного комбінату звичною переправою. Дар'я Юськова, Артем Кравченко, «Цей день». Ви дивитесь програму «Цей день», далі в нашому випуску про таке. Записатися на прийом дистанційно. Це менше ризики людей, коли вони виходять або з дому, або з бомбосховищ. У Криворізькій тисячоліжковій лікарні запрацював кол-центр. Срібний кубок світу Валерій Захаревич. Дуже запехла була боротьба і кожен показав, хто на що може. Перемоги на спортивному фронті – внесок у суспільну перемогу України. Рудий позитив. Один раз білочка таки завітала до неї. Білки тішать відвідувачів криворізьких парків, та й самі тваринки не проти компанії людей. Дистанційно записатися на прийом до лікаря чи отримати консультацію. Пацієнти тисячки тепер можуть зробити це за єдиним номером телефону. Спочатку жовтня в медичному закладі запрацював кол-центр. Деталі в сюжеті Вікторії Добровольської. Реформа охорони здоров'я орієнтована на комфорт та доступність для пацієнтів. Саме з такою метою у 2-й міській лікарні започаткували нову службу. Тепер пацієнти закладу можуть дистанційно записатися на прийом до лікаря чи отримати консультацію, подзвонивши до кол-центру. На теперішній час наша лікарня розташована за 3 адресами. Лікарні 4, 9 і 2 стали єдиною. Створення нашого кол-центру дуже полегшить можливість отримання інформації мешканцями міста, прилеглих сільських районів або переселенців, внутрішньо переміщених осіб, які потребують медичної допомоги. Ми надаємо інформацію щодо можливості запису до лікарів узких спеціальності за 3 адресами – це лори, неврологи, гінекологи, травматологи, хірурги тощо.
А в подальшому щодо проведення комп'ютерної томографії, магнітно-резонансної томографії, будь-яких лабораторних досліджень – це дуже зручно. В умовах продовження карантину ковіду це мінімізує контакти. В умовах військових дій і повітряних тривог це зменшує ризики людей, коли вони виходять або з дому, або з бомбосховищ. Кол-центр запрацював у Тисячці з початку жовтня. За єдиним номером телефону 067-354-1000. Пацієнти можуть дізнатися графік роботи лікарів, отримати консультацію за телефоном щодо прийому, здійснити попередній запис до спеціалістів, а також на лабораторні та функціональні дослідження. Електронна реєстратура, ми намагаємося відмовитися від паперових карток, паперових направлень. Все знаходиться в комп'ютері. Сучасна програма дає можливість вести облік звернень пацієнтів, а багатоканальна лінія – приймати багато дзвінків. Якщо так сталося, що пацієнт все ж таки не зміг додзвонитися, то будьте впевнені, що йому перетелефонують та нададуть 100% інформацію. Ми працюємо для вас з понеділка по п'ятницю з 8 години ранку до 16. Наразі проводиться робота по збільшенню ліній для кращого сервісу та обслуговування. Лікарня працює в цілодобовому режимі. За можливості проводяться планові операції, зазначають медики. Є певні обмеження, але вони короткострокові. На планові оперативне втручання пацієнти беруться тільки після попереднього обстеження на ковід не пізніше 3 діб. Це унеможливить ризик занесення ковідної інфекції в нашу лікарню, яка не визначена як лікарня для лікування ковідної інфекції. Вікторія Добровольська, Денис Захаров. Цей день. Звитяги на спортивному фронті в підтримку України. Таким видався цей рік для вихованки відділення самбо ДЮСШ номер 7 Валерії Захаревич. Представниця національної збірної стала учасницею 2 міжнародних змагань, яких виборювала срібло за підсумком фінальних поєдинків. З однією з цих нагород криворожанка нещодавно повернулася з Туреччини. Подробиці у сюжеті Івана Проводова. Валерія Захаревич у спорті з 6 років. Першою та єдиною спортивною дисципліною, якій дівчина присвятила себе, стала боротьба з самбо. Валерія тренується у профільному відділенні ДЮСШ номер 7 Тернівського району під керівництвом Сергія Шпильова. Із допомогою наставника вже у 13 років виконала норматив кандидата у майстри спорту України та забронювала собі місце у лавах національної збірної. За плечима криворізької самбістки – всеукраїнські, європейські та світові першості, перемоги у міжнародних турнірах. А ще незабутній 2021 рік. Тоді у червні Валерія Захаревич отримала посвідчення майстра спорту України та не полишила мету крокувати до вищих досягнень. Нещодавно спортсменка повернулася з Туреччини, де вийшла у фінал Кубка світу серед студентів і спортивних єдиноборств. Перша моя сутичка була з дівчиною з Киргизстану. Я розумію, що вони також непогані, в них гарний партер, але я її переграла і чисто виграла на перших секундах. І далі в мене була сутичка із дівчиною із Турції. Дуже запекла була боротьба і кожен показав, хто на що може. У фінальному протиборстві Валерія стала 2-ю та виборола срібло міжнародних змагань. Можливо, не вистачило впевненості ризикнути, зробити якийсь кидок. Можливо, фізичні сили. Це зараз ми проробляємо з тренером, дивимося, де помилки. І також, я вважаю, десь, можливо, на психологічному рівні трошки чогось не вистачило, перепереживала, мандраж, але все нормально. За підсумком універсіади, Україна з 60 країн-учасниць виборола 2-е загальнокомандне місце. А для Валерії Захаревич це вже став 2-й срібний успіх у міжнародних змаганнях року. В травні вихованці ДЮСШ номер 7 не пощастило в фіналі міжнародного турніру «Дружба», що відбувся в Румунії. Та Валерія сповнена оптимізму і ставить амбітні плани на наступний рік. Мета – виконати норматив майстра спорту міжнародного класу. Мої плани це на даний момент це тренування, тренувальні збори і вдосконалення техніки. Тому що по змаганням, як там буде, ніхто не знає, але можливо це було останнє в цьому році. І готуємось до наступного тренувального року,
до наступних змагань. Це чемпіонат України відбірковий серед дорослих. На даний момент це дуже важливі змагання, де я повинна стати тільки першою і увійти як перший номер до збірної. Іван Проводов, Олексій Правицький. Цей день. Осінь – час променадів парковими алеями. Чимало криворіжців прогулюються не з порожніми руками, а з горішками в кишені. Осінні смаколики призначені для білок, яких останнім часом в парках побільшало. З'являються вони часто і на передовій. Чому руді пустунки тяжіють до людей? Звідки з'явилися у Кривому Розі? Ірина Павленко зібрала кадри з вивірками та розпитала про все це у зоолога. Групу наших оборонців на передовій поповнив ось такий рудий побратим. У білченяти одразу ж з'явився позивний «Хаймерс», скорочено «Марсик». Зберегти кожне життя, навіть у зоні вибухів – ще одне завдання не за уставом. Загалом же білки – часті гості наших бійців на нулівці. За невеличкий донат рудого позитиву – смаколики від хлопців. Байраки, заплавні ліси, кажуть зоологи, типове середовище, де мешкають білки. Проте чимало їх сьогодні у місті, зокрема в криворізьких парках. Ми їх частіше бачимо в той період, коли є не дуже сприятливим, коли їжі вже починає не вистачати, то вони прагнуть бути поруч з оселями людини. Традиційно вони ж мешканці лісової зони і це типовий лісовий вид. Наші ж білки появилися десь на початку 2000-х років. Перші зустрічі зоологи Криворіжжя в нашому краю відмічали 1998 рік. Тут уторований маршрут вивірок. Про це добре відомо місцевим. Тому алеї Криворізького парку рясніють годівничками для пухнастохвостих. Для рудих вивірок у парку Мершавцева є навіть ось такі годівнички. Ми у парку близько півгодини. І один раз білочка таки завітала до неї. Киньмо ще смаколиків. Може прибіжать. Запланувати зустріч з вельми жвавою тваринкою дуже важко. Кілька секунд і руда пустунка зникає серед гілок чи листя. Тому дбайливих криворіжців горішки завжди напоготові. Ну а від білок – порція позитиву сторицею. Надто в такий нелегкий час. Завжди носимо з собою орішки. Не прям ручний, але тим не менше підходить доволі близько. Тільки позитив в наше тяжке время додає. Часто бачимо білочок, підгодовуємо. По можливості. А чим саме? Що приносите і куди кидаєте? Даємо з рук. Воно вони підходять. Ручні. Просто можна ходити по парку, гуляти і обов'язково зустрітиш їх де-небудь. А ви підгодовували? Так, да, я теж з руки. Особливо раніше, коли вони більше часу були возле домика. Десь одна чи дві білки на день бачу. Вивірка скоріше всього до нас попадала відразу з кількох осередків. Можливо, це переселенці, які по лісосмугам, лісопарковим зонам переселялись з півночі Дніпропетровщини. А можливо, це в якійсь мірі натуралізовані, так скажемо, білки, які випускали люди із своїх помешкань, а потім вони утворили природне ядро. Красиві, кумедні й дуже жваві завдяки вправним рукам оператора подеколи потрапляють і в кадр під час зйомки. Валерій Коцюруба каже, у нашій місцевості здебільшого руді вивірки. І, до речі, забарвлення енерджайзерів із пухнастими хвостами не випадкове. Ті, які мешкають у нас, вони більш руді, але буває більш світле їх забарвлення, якраз напередодні холодного сезону, звісно, відбувається линька. Тут прямий зв'язок є середовище існування, спосіб життя і, звісно, певні адаптації. Вони також є невипадковими. Милі тварини з горіхами в лапках давно стали символом осені та зворушливого кількасекундного позитиву. Тож, вирушаючи до парку, не забудьте прихопити горішків. Ірина Павленко, Вадим Діденко. Цей день. Такими були новини цього дня. З вами була Анна Паукова. Зустрінемося завтра у цій же порі на телеканалі «Рудана». Бережіть себе і тих, кого любите.